У православних християн розпочався Великий піст. Його називають найсуворішим і найдовшим у році. Від сьогодні і до Великодня віряни мають забути про м'ясо, рибу, яйця та молочні продукти. Разом з тим, святі отці вкотре наголошують, це період покаяння та молитви. Ірина Дідух продовжує. Сьогодні в їдальні міськвиконкому особливою популярністю користуються овочеві салати та гарніри. А от м'ясні страви здебільшого ні, дякую. Люди від них відмовляються. В православних християн почався Великий піст. Догодити клієнтам та підлаштуватись під кожного намагаються сьогодні кухарі. Звичайне меню у різноманітнили пісними стравами. Супи та борщі від сьогодні виключно на олії. Крок, зізнаються, виправданий, все розходиться на ура. Готуємо пісні салати, які заправляються олією. Також ми стараємося готувати гарніри, які також заправляються олією. Перші страви, тому що на даний час дуже багато людей постять. Ми стараємося підлаштуватися до їхнього меню. Постити потрібно вміти, говорять медики. Не рекомендують відмовлятись від м'яса та риби хворим, вагітним, жінкам, які годують немовлят, та дітям. Якщо ви все ж вирішили постити, слід урізноманітнити свій раціон. Замість тваринних білків вживати рослинні. В яких продуктах харчування саме більше є білків, це такі як боби будь-які, і фасоля, і нут, і горох. Це обов'язково до раціону повинні входити оріхи. Там теж багато є і білків, і ненасичених жирних кислот. Тобто їжа повинна бути різноманітна. Тобто вона не повинна бути, наприклад, ми сидимо на картоплі і на хлібові, і на все. Тобто повинні бути і фрукти, і овочі. Піст, в першу чергу, це духовне очищення, говорять священники. Ті, хто за станом здоров'я не може його дотримуватись в їжі, повинні провести ці 48 днів посту в молитві. Православні згадують земне життя Ісуса Христа, його страждання та смерть. Ми отримали благословення додати до своєму готовного правила кафізму або частинку уривок з псалтирі з спеціальної молитви про спокій, про мир в нашій країні з огляду на те, що продовжується нестабільність така. Так що цей піст у нас поєднаний от, на молитву за себе, з молитвою за державу, за церкву, за всіх наших громадян. Піст – це очищення для душі твоєї. Не сваритися зі всіма, ні з ким постаратися не сваритися. Простити. Вчора була прощена неділя, треба було попросити прощення навіть в тих, хто нас обідив. Я стараюсь в це час просити прощення гріхів у Бога, у близьких, зробити щось добре, помолитися, покаятися. Ну, звісно, очистити тіло постом і з достоїнством зустріти Пасху Господню. Найсуворіший піст року накладає безальтернативне табу на алкоголь, плотські утіхи навіть у подружньому житті. Також слід утримуватись від розваг та веселощів. І головне – стримувати язик від злих слів, а думки – від брудних помислів. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «Віта».